Привіт, це Марія, вона наш новий співробітник, і виникло бажання, швидше, напевно, внутрішня потреба вас з нею познайомити. Не через те, що вона буде приймати участь в наших коротких, я сподіваюся, не тільки в коротких відео, а через те, що Маші 19 вже є. Маші 19 років, і як би це не парадоксально звучало, Маша штурмовик. Можна так сказати, що Маша штурмовик? Напевно, що так. Окей, отже, а якого ти року народження? 5-го. Капець, от я чесно вам кажу, це просто якийсь там розрив поколінь. Да? Я, щоб ти розуміла, людина не просто з минулого сторіччя, я для тебе минула, я для тебе людина з минулого тисячоліття. І саме от такі моменти і спонукали мене зробити з нею інтерв'ю. Знову ж таки, хочеться сказати дитина, але це ейджизм, людина. Да? Їй 19 років, вона вже пройшла війну. Мені здається, все рівно, який проміжок часу людина була на війні. Це великий поступок. І давайте спробуємо познайомитися ближче. Ми домовились з нею, що це буде не інтерв'ю в режимі Ксена Воїн, да, і Харизма, і Літаври. Спробуємо просто поспілкуватися. Ви її будете бачити, я сподіваюся, періодично на каналі. Тому давайте знайомитися. Скажи, будь ласка, знову ж таки, ми домовилися, що ми з тобою не спілкуємося в форматі режиму вопрос-ответ. Да? Якщо щось виникає, можеш послати нафіг. Єдиний момент одразу хочу сказати, що відео не буде насичено відео і фотографіями Маші з фронту. По-перше, ти телефон свій, на який все знімала, загубила, да, наскільки я розумію. І по-друге, спілкуючись зі своїм колишнім керівництвом, керівництво сказало потихонечку, по чуть-чуть, да, без особливих подробиць і нюансів, правильно? Так. Деяке щось ми там зможемо, да, показати, те, що ти там загалом показував фотографії, якісь короткі відео, щоб ми розуміли, да, з ким ми спілкуємося. Окей, розкажи мені, будь ласка, для початку, як ти туди потрапила, мається на увазі не саме прийняття рішення, а в принципі, от як це відбувалося, і все ж таки, що спонукало? Чекала 18. У 23-му році мені виконалось 18. Одразу спробувала податись до 3-ї штурмової бригади. Що сказали? Що сказали? Побігали, здали фізо, все ок. Якби, да, ні, ти типу ще маленька, ти ще дівчинка і все таке. А ким ти хочеш бути? Я кажу, от так хочу бути. Щось там ми трошки пообщались. Трошки не вийшло. В ітогі мене перенаправили, скажімо так, в іншу структуру, в інший підрозділ за моїми запитами і бажаннями служити, саме за тою спеціальністю і напрямом. Штурмовиком? Так, не зовсім. Щось з цим пов'язане, скажімо. Пробувала там, вже тренувалась, вже проходили все. Все ніби ок, але трошки не пройшла, не попала. За фізухою? Ні, не за фізухою і не за здібностями, а знову ж таки та сама проблема, ті самі запити щодо статі і віку. Командування, старші чоловіки, тобі ще дітей рожать, тобі ще жити. Слухай, до речі, як ти до цього ставишся? Я маю на увазі, процесу народження? Чи не розумієш ти свою відповідальність саме в цьому аспекті, народжувати дітей? Чи не здалося тобі тоді, і не здається тобі зараз, що це також функція, яка надто важлива для країни? У мене була така думка, що дійсно це певна зона моєї відповідальності, проте вона не була пріоритетною. Не на той момент, не зараз? Поки що так. Окей. Коротше, чоловіки тебе випробовували фізуха 5, там моральна стійкість 5, але ні. Да, можна так сказати. Пояснювали виключно віком і виключно статтю. Здебільшого так. Просто такий запит, я хочу, амбіції, рвіння, тілець за гороскопом, все, надо, все, і капець. На жаль, тоді не склалось. Зрештою, абсолютно рандомно я дізналася контакти рекрутингового центру батальйону, про який принаймні йдеться. В якому ти і проходила вишкіл і так, службу? Так, вишкіл, гартування, службу. І чекала. Мене зразу погодили, і я чекала просто заїзду саме на підготовку, без ВП. Окей. Розкажи, будь ласка, наскільки це заточено виключно під чоловіків, чи така солдат Джейн ти мала проходити вишкіл саме як за чоловічими стандартами, чи тобі робили поблажки? Там всі були рівні. Що, серйозно?
Мається на увазі, що фізо, наприклад, ми однаково і бігали, однаково займалися, і, в принципі, умови життя, так, мешкання були абсолютно ідентичні для всіх. І я не скажу, що для мене це було складністю. Я по натурі трошки пацаньонок, так би мовити. Якось досить швидко адаптувалась, плюс до того, що саме з мого набору всі були зелені, так би мовити. І ми якось як молоднячок швиденько один до одного притерлися і, собственно, включились в весь процес, який нам предстояв. Слухай, а загальна вага амуніції, спорядження, з якою ви бігали? Ну, яка? Ми також бігали, звичайно. Зараз спортсмени і всі інструктора з фізичної підготовки почнуть, що ні, не можна. Ми бігали в снарязі, звісно. Стандартно, як у всіх там. Скільки ти важиш і скільки в відсотках від твоєї ваги? Тоді я важила, напевно, кілограм 65. Так. Зараз я важу порядку майже на 12 кілограмів менше. Фізо було, звісно, краще набагато. В відсотках сказати я, знову ж таки, не можу. Проте... Мається на увазі, ти могла, умовно кажучи, от ви збиралися, да, от твого побратима там стоїть, броня, амуніція, повний комплект, ти могла взяти його, твоя амуніція, твій комплект нічим не відрізнявся. Чому? От, наприклад, анатомічно деякі аспекти по вазі відрізнявся, знову ж таки, тому що є хлопці більші, є хлопці, дівчата менші. Відповідно, плити так само за шириною, за вагою, от в тому ж бронежилеті. Тільки в цьому аспекті? Так, БК, якщо казати саме за магазини споряджені, за зброю безпосередньо, то ідентично, можна сказати. Шолом, ясна річ, розвантажувальна система. Відсоток жінок-дівчат на війні, от те, що ти спостерігала, який він? Чи гендерно вони вирівнюються, чи в будь-якому випадку є перекос? Чи керівництво до цього все ще ставиться кухня? Іди, баба, на кухню. Ні, так не ставляться. Це досить... до речі, ти не казала, і ти і в тройці була, да? Ні, я в тройці не була. Я маю на увазі, ти проходила вишкіл в тройці. От ти зможеш порівняти, да, там, ставлення до жінок, там, от, в тих трьох, як мінімум, вишкольних центрах, яких ти була? Щось змінюється в армії чи ні? Звичайно, змінюється кількість жінок в армії, відсоток жінок в армії. Плюс до того компетентність жінок в різних напрямках безпосередньо роботи, вона значно збільшується. І щодо питання гендерної рівності, в мене воно досить суб'єктивне, тому що все ж таки люди, які йдуть в армію, навіть зараз, під час війни, вони йдуть з різних причин і міркувань. Тому стереотипне мислення неможливо відкинути, на жаль, або на щастя. Тобто таким чином. Ти маєш на увазі, все рівно є таке ставлення кухня? Чи що ти маєш на увазі стереотипне мислення? Стереотипне мислення, тобто жінка в армії, з якою метою ти прийшла? Що ти тут шукаєш для себе? Я все, у мене ідеологічні переконання, я дитё Донбаса, я хочу повернути свій край і все, щоб суверенність в Україні була, і щоб все було добре. Це коротко і так лаконічно. Тобто це основний принцип, основне керування і моїх ідеологічних переконань, так би мовити, базис. Тобто ти з Донбасу, да? Саме звідки? З Мар'їнки. Яка зараз окупована? Складна тактична ситуація. В смислі, вона зараз, там бої за неї не йдуть, вона окупована? Станом на зараз можна сказати і так. Ти виїжджала звідти ще до початку війни чи саме після 22-го року? Після 2014 року я проживала паралельно, можна сказати, на два міста. Місто Вугледар і місто Мар'їнка. Звісно, я проводила багато часу в Мар'їнці, навчалася в Вугледарі, а здебільшого приїжджала на канікули, на побути додому, бо хотілося, звичайно. При тому, що навіть в період з 2014 до 2022 року були обстріли, там і прилітали в саме місто навіть під час цих всіх перемовин, міров, цих домовленостей, і всього цього. Окей, скажи, будь ласка, вишкіл, під час проходження вишколу, скільки разів була думка, а що я взагалі тут роблю? Жодного разу не було такої думки. Да. Слухай, це було схоже дійсно на фільм «Солдат Джейн»?
Ні. Я в ніякому випадку не хочу, щоб лунали такі асоціації. Просто я до цього крокувала, так би мовити, вплоть від свого 18-річчя, дуже хотіла. І все, от як тільки, так і зразу. Я максимально була готова, в першу чергу, психологічно до цього. Плюс я рада, що я опинилася саме там, де я була. Тобто, можливо, саме такий фактор на це вплинув. Скажіть, будь ласка, цей БЗВП 3-4 місяці скільки був? Менше. Менше. І після цього вас розподілили, чи ви одним підрозділом почали виконувати бойові завдання? Почали залучатися до Поступово. певного роду діяльності, так. Щось можеш розказати в загальних рисах? Ми вже попередили про те, що це будуть прям зовсім загальні риси. Наскільки, дивись, мова не йде саме про операції, да, там висунулись такого-то числа, там виконували таке саме завдання. Саме специфіка діяльності підрозділу мається на увазі? Я загально? маю на увазі, наскільки це відрізнялося, наскільки це ти була підготовлена, наскільки твоє враження від того, що ти очікувала. Що я побачила? Що ти побачила? Що я побачила? Я можу вам сказати, що враження було саме таким, яким я його собі і уявляла. Тобто в моменті ти можеш собі усвідомити, що питання смерті як такої, якщо ти наважився кудись їхати, сідати, іти, вже не стоїть, ти просто зробивши це, ти усвідомлюєш, що от сьогодні це може статись, а постає питання невідомості, а як? І чи дійсно сьогодні? Все. Йомко, содержательно. Це відчуття, воно не випускає тебе від початку. От як тільки ти переступила поріг, вийшла з БЗВП, воно так от стабільно з тобою так і залишається. Чи якось це волнами, чи на операції це щось одне відчуття. Після операції ти сидиш, їш крекери і думаєш, йоперний балет, як ми звідти вибрались. Як це взагалі в тобі, 19 років людині, не буду казати вже. Дитині, що моя мама там зараз в'яже, ти думаєш, от ця дівчинка, от спасибо тобі, світлий ребенок. От чесно, ти розумієш, да, що якийсь відсоток людей скаже, що, от реально ребенок. Я себе такою і вважаю. Да? Насправді так. Я думаю, що більшість покоління мого, яке зараз бере участь у бойових діях, вони діти всередині, але травмовані вже. Наприклад, я свій внесок, на жаль, зараз не вважаю вагомим щодо нашої перемоги. Я думаю, що завжди мало, завжди треба більше. Якщо ти можеш, ти здатен, ти маєш іти і не перекладати відповідальність на інших. Ти пішла, наскільки я розумію, через травму загалом, чи ні? Там була сукупність факторів, попри травму ноги моєї. Якраз таки щодо оформлення, наприклад. Так, це ж все ж таки було на добровільних засадах, цілком і повністю. І, знову ж таки, впираючись в гендер, не знаю, наскільки можна акцентувати на цьому, але, на жаль, так і було здебільшого. Хоча в тому підрозділі наразі дійсно є зараз жінки, які виконують дещо інші функції, не ті, які я хотіла, наприклад. Тож, так склалося. Ти маєш на увазі, під час виконання бойових завдань ти була там на добровільних основах? Да. Ніякого документообігу, бойового розпорядження по тобі не було? Це складний процес, який був умовно. І, на жаль, чи на щастя, з певних засад до сих пір існує такий формат. Багато хто вважає, що вже час, якщо ти там дійсно хочеш воювати, захищати, іти оформлятися і собі рухатись. Але деякі люди, яких я особисто знаю, передбачають все ж таки формат на добровільній основі, як, приклад, 2014 року і тому подібне. Тобто виникає питання, що у випадку якоїсь травми або смерті людина гине не під час виконання бойового розпорядження? На жаль, здебільшого так. Скажи, будь ласка, це
не тільки за бажанням самого бійця, це якась, ну, в чому проблема? От конкретно в твоєму випадку, в чому була проблема? Гендер. Тобто тебе залишили, але сказали, що ти залишаєшся на таких умовах. Мені сказали, якщо ти хочеш продовжувати саме рухатись в векторі, то який ти там собі задала, чи хочеш бути залученою до діяльності і до роботи підрозділу, то залишатись на таких засадах, як і були. Окей, а питання? А чому не можна було там оформити тебе, умовно кажучи, діловодом? Звичайно, можна так зробити. Проте на той час така схема вже не була актуальною. Чому? Тому Слухай, це мені здається, це важливе питання, тому що ти кажеш, що частково через травму, частково через те, що тебе не оформили. Да? Ти Я залишила просто кудись? розчарувалася і вирішила, що от я раз спробувала, другий раз спробувала, третій раз спробувала. Спробувала оформитися. Так. Куди мені було цікаво і хотілося, і людей, яких я знала, але от мене бортануло і мене зачепило саме питання гендеру в той момент. Я ні в якому випадку не позиціоную жінок як абсолютно рівних, тобто в мене своя думка з приводу цього, але я вважала, що я спроможна на це, принаймні. І багато хто дійсно підтримував мене в цьому, навіть серед командування безпосереднього, проте склалося так. Повертаючись до гендера, скажи, будь ласка, наскільки це, на твою особисту думку, є, залишається проблемою? Тобто, дивись, це через твій вік все ж таки були такі проблеми з оформленням? Ні. Саме через гендер? Да. Чи ти бачиш в цьому проблему? Не бачу. Я бачу, що це питання часу. Все зміниться. Мається на увазі, чи ти бачиш проблему в сенсі, чи ти бачиш потребу змінити це? З особистих міркувань так, а в загальних, як це? Жінок змушувати йти служити? Чи жінкам можна все штурмувати? Я знаю багато жінок, дівчат, снайперів зі складу штурмових груп. Були такі, деякі вже покійні, на жаль. Коротше, розмова про те, що було в армії, трохи, я так розумію, некомфортно для тебе. Ти все рівно знаходишся в межах, щоб не сказати лишнього. Да. Окей. Давай тоді спитаємо тебе, наскільки твоє ставлення, бачення того, що відбувається в країні, змінилося після того, як ти повернулася з армії? Чи ти бачиш, що, умовно кажучи, Київ якось тотально відрізняється по атмосфері мешканців від Константинівки, від Харкова, там, я не знаю, де ти була, найближчі місця? Звичайно, відрізняється. Значно Чим, наскільки відрізняється. дратує, не дратує? Вживаєшся ти в цей ритм? Чи він неорганічний з тобою, і ти живеш все ще тим якимось життям умовного Харкова чи умовного Херсона? Вживаю, звичайно. Є таке поняття, як емоційне оніміння, можна так сказати. І багато цивільних людей, недотичних, не знаю, як це взагалі можливо, тобто такий формат абстрагації від війни, поступово звикають, звичайно, до поганого теж звикають і адаптують свій ритм життя під тривоги, під обстріли. А щодо покоління юного, мого покоління, це хлопці і дівчата, часто стикаюсь, які абсолютно не бачать свого майбутнього тут. Це залежить від регіону? Чи це залежить просто від виховання? Я все ж таки схиляюсь до того, що це залежить від виховання, а не від регіону. Слухай, скажи, будь ласка, питання, наскільки змінився той Донбас після 14-го, напевно, недоречно. Ти не пам'ятаєш того Донбасу, який був? Я під стол пішки ходила. А взагалі, той Донбас, який залишався в складі України, як ти його собі відчуваєш? Який він є, на твою думку, і думку твого покоління, і навіть твоїх батьків? Ти бачила зміну ставлення своїх батьків до України і Донбасу в Україні? Як це відбувалося? Бачила. Звичайно, я бачила. І я можу сказати, що мої батьки просто хотіли миру, і як більшість мешканців таких регіонів, як Луганська область, Донецька область, просто хотіли спокійного життя у себе вдома в складі суверенної незалежної держави під назвою Україна. Логічно.
Скажи, будь ласка, все ж таки порівнюючи умовний Київ, от на твою особисту думку, дійсно, це, як ти сказала, емоційне неміння? Так. Чи це змінюється з часом? Більше цього стає, менше з цього стає? Чи ми вже вийшли на якесь плато, на якому люди просто не зважають на війну і все? Там ракета прилетіла, ну добре, що не в мене. Напевно, саме в такому векторі багато людей і мислять. Це нормально, це інстинкт самозбереження. Знову ж таки, ти звикаєш до поганого і до хорошого. Однолітки твої, ти була, умовно кажучи, білою вороною? Чи ні? Ви знаєте, на той час в такому діапазоні не фігурувало поняття того, що буде от така війна, повномасштабне вторгнення. Ти маєш на увазі 19-й рік, да? Ні, я маю на увазі, наприклад, 21 рік. А в 19-му році я вже бігала на вишколах джури в Краматорську на ППД 80-ї бригади. Ну, тобто, Таких, як ти, було багато? Бажаючих, що... Бігати на вишколу? Ні. Скажи, будь ласка, а рідна мова твоя яка? Дитинства, скажімо так. Мова дитинства російська. А коли перейшла на українську? Напевно, ще в вересні, не знаю, чомусь я от коли пішла до школи до 11 класу в 21-му році, вирішила собі, що буду більше спілкуватися українською. Це і так поступово вже почала переходити на українську мову, саме так, щоб у вільному форматі спілкуватись. У нас навіть це як жарт був якийсь, там ми йшли на тренування, наприклад, з важкої атлетики, все, ми там йдемо і виключно українською спілкуємося. Все тренування ми говоримо українською. І якось так воно відбувалось і так, воно і сталося. Скажи, будь ласка, як батьки поставилися? До чого саме? До того, який вибір ти зробила в 23-му році? Не знали про це. Взагалі? Вони знали, що я залучаюсь там до вишколів різних, проходжу там бойову підготовку в різних організаціях, військово-патріотичних, ідеологічних в тому числі. Це вже в той час вони знали таке, так. Коли ти вже була, умовно кажучи, на БЗВП. Да. Коли батьки дізналися остаточно все? В цьому році на мій день народження. Коли ти ще була в армії чи ні? Вже ні. Коротше, ти їх берегла, так? Да? Дуже переживала, як сприйме мама. І що мама сказала? Та, якщо чесно, вона до сих пір мені не вірить, як я могла таке приховувати, коли там показую якісь відео чи ще щось, наприклад. Вона, Маша, що це таке? Зачем? Для чого? Тобто, деколи такі питання. Це Окей, знову ж от таки. як ти їй пояснюєш, для чого? От як ти їй пояснюєш? Вона просто знає, що я така. Так от душа в мене жить, болить за це все. У них теж болить, але... Ти одна в родині? Ні. Двоє. Молодша сестра. Молодша сестра. Зараз не на БЗВП? Ні, молодша сестра дуже радіє, коли мене там бачить по відео, наприклад, і вона, як не дивно, дуже хоче бути схожою на мене. І прям так, вау. Для неї. Скільки їй років? Уже буде 13. Вона з батьками, да, зараз? Так. Що батько каже? Що ж, доця, то що ж? Що зробиш, якщо ти хочеш і так вважаєш за потрібне? Окей, скажи, будь ласка, все ж таки, повертаючись до питання, наскільки ти відчуваєш себе все ще пов'язаною зі своїм підрозділом? Якщо ми відкинемо, умовно, якщо ми залишимо осторонь те, що зараз твій молодичок воює, да? От саме твоя пов'язаність з підрозділом, наскільки вона слабна, не слабна, наскільки ти чи відчуваєш ти те, що, скажімо так, ти їх залишила? Відчуваю, звичайно. Спочатку дуже сильно, якось не розуміла, чи правильно це рішення прийняти, і як бути далі, а може шукати альтернативу. Багато кого вже немає, не тільки з підрозділу моїх знайомих, друзів. І
Тобто, можливо, якщо і сумує, то саме за тою атмосферою і пережитими емоціями, і досвідом набутим з цими людьми. Але такого вже не буде. Тобто, якщо зараз скажуть, давай ми тебе оформляємо, що ти скажеш? Скажу, да. Ну, слухай, давай так. Ми це зможемо вирізати. Мені от дійсно цікаво. От якщо тобі зараз, умовно кажучи, умовний товариш полковник каже, Маша, в мене нема ніяких проблем з гендером, возвращайся. Ні, не возвращайся, заходи. Можливо, навіть не в той підрозділ. Чому я прийшла сюди, скажу так? Я би, от як я не намагалася за цей час, умовно там округлити півроку. Там я пробувала цивільну роботу, наприклад, мені важко. Ну, я не скажу, що я там ветеран з ПТСРом і з купою контузій, що в мене там свої особливі психологічні нюанси, чи, можливо, якась травма дитинства, звісно, присутня, але я б походилася, да, я би пішла. Позаяк склались так у мене обставини, в мене зір ще почав падати, ну, тобто зі здоров'ям нехті. І плюс така ситуація склалася саме в підрозділі тому, то було якось комплексно прийняти таке рішення, що от спробуй себе в дещо іншому. Я себе в моменті зловила на думці, що я взагалі нічого не знаю. Типу, от я зараз приїду в Київ і куди мені йти, що мені робити, взагалі себе ніде не бачу. І мене ця думка налякала, і я просто спробувала. І врешті я все одно повернулася до того, що мені ближче, це от тут у вас, там, от якусь альтернативу знайти, займатися чимось близьким до цього і бути умовно в цій течії. Як ти думаєш, що мама скаже? Якщо Побачить відео? Ні, якщо ти знов вступиш до лав. Я думаю, що якщо я знову вступлю до лав, то це має бути вже на всіх офіційних бюрократичних засадах. Да. І, звичайно, буде переживати, як і в усіх, хто боронить країну, батьки, близькі люди, дружини, діти. Скажи, будь ласка, а ти, давай так, абстрагуємось, а яке ти бачиш майбутнє цієї країни? Ну, умовно кажучи, як ти собі бачиш перемогу? От просто як представник покоління, як ти бачиш собі перемогу? Я бачу її досить складною. От зараз, в 24-му році, да? Що для тебе перемога? Для мене перемога – це припинення бойових дій, відновлення, скажімо так, територіальної цілісності нашої країни, як мінімум. І, звичайно, це досить складний період адаптації до нових, знову ж таки, умов життя, до нових складнощів, які виникнуть в поствоєнний період. Тобто, я не бачу слово «перемога» так написаним на бумажці. Я бачу це як складний процес, який потребує станом на зараз ще багато зусиль, ресурсів. І коли це буде, у всіх думки різняться, проте я думаю, що не скоро. Ти в неї взагалі віриш? Так. А що ти думаєш про перемир'я? От станом зараз, знову ж таки, на 24-й рік? Наскільки я бачу, багато хто вже поступово до цього схиляється через усталат війни, виснаження. Причому це говорять люди, які не були дотичні ніяким чином до війни, так би мовити. Я не бачу перемир'я. Ну як? Якісь мінські домовленості чи що це має бути? Я думаю, що ні. Так, замороження. Я думаю, що ні. Не було замороження. Не буде, чи ти не віриш, чи ти не було, хочеш? Коли було якоби мінські, не було. Тобто це все одно так чи інакше проявляється, триває. І чому, наприклад, для більшості війна почалась у 22-му році? Тому що, всі знали, що мінські домовленості. А ті, хто мешкали в фронтових територіях, вони знали, що це не так. Тобто все одно якимось певним чином потерпали. Там багато історій, які можна розказати, висвітлити. Проте я не бачу в цьому сенсу. Просто як представник саме населення Донецької області, моя суб'єктивна думка. Але якщо все ж таки це перемир'я відбудеться, то я думаю, що в цей раз
відчують всі наслідки сповна. Як можна вірити цій державі, і як можна вірити в умови, які нам ставлять, і на яких засадах взагалі має відбуватися це перемир'я. Я для себе не бачу просто. Не бачу, на що можна погодитись, на який компроміс після всього того, що відбувалося і відбувається. Я думаю, що саме медійний інформаційний тиск, який спрямований на таку частину населення від агресора, він має свої, звичайно, наслідки. І люди дійсно вважають, що там ракет більше, ніж у нас солдат. Але особисто я так не вважаю, і я знаю, що наша нація, наші люди, вони вмотивовані тим, що вони захищають своє. Тобто ми не засіхали ні на що, не наше. І я думаю, що за нами правда, а правда завжди перемагає. Скажи, будь ласка, не здається тобі, що є сенс зараз отримати передишку на умовах перемир'я? Ця передишка буде і у них? Да. Не думаю. Тобі не здається, що вона нам зараз потрібніша, ніж їм? Що ми могли б використати її? Чи не здається тобі, що ми тут всередині все ж таки зрозуміли те, чого не було в 2014-2015 році? Типа війна там на Донбасі, ми тут самі по собі. Все нормально. Живемо, як живемо. Не здається тобі, що можна отримати за рахунок перемир'я шанс, зрозумівши оцю титанічну проблему Росії, все ж таки використати цю передишку краще, ніж вони, підготуватися? А в чому буде заключатися підготовка? Дивись. Накопиченні ресурсів? Врешті-решт так. А яких людських? Ні, не людських. Саме зброї, саме ракети. Дивись, зараз ми на кінець 24-го році нібито зробили ракети, які можуть самостійно зробили. Да? Ми вже не будемо там попрошайничати у американців. Дайте нам ракету ударити куди-небудь. Да? Зараз ми нібито почали їх виробляти. Відповідно, за рік якогось більш-менш стабільного перемир'я, чи не здається тобі, що цих ракет буде не 100 штук на всю Росію, а 100 штук на кожне велике місто. І тоді потім просто можна буде в Курск не пішком іти, втрачаючи зараз найкращих наших людей в Курській області, а просто снести як кажуть, центри прийняття рішень в Курску. І навіть росіянам все стане зрозуміло, що просто не потрібно сюди лізти. І потім, виходячи з того наявності такого власного ракетного потенціалу, візьмемо цей момент, ракетний потенціал, що виходячи з наявності цього ракетного потенціалу, можна буде вести перемовини набагато більш потужніше. Все ж таки, я більше схиляюсь до того, що питання стоїть у людях. Мотивованих людях. Звісно, війна не стоїть на місці, вона продовжує розвиватись, безпосередньо використовуються нові засоби. Тому я думаю, що процес саме виготовлення, розробки ракет і всього іншого, про що ви зазначили, може відбуватись паралельно до... Окей. Все ж таки, дивись. Ми розробляємо ракети, а в цей період ми не втрачаємо людей. Чи так не краще? Тобто, ти готуєшся, побратими готуються, ракети куються ракетний щит страни. Це відсилка к Совєтському Радянському Союзу. Це звучить як затіще перед бурею. Так, перед нашою бурею. У нас буде свій лютий 22-го. Чому ні? Ти зрозумієш, що я маю на увазі? Звичайно, маю на увазі. Тільки буря буде з нашого боку. Чи не здається собі, що в таких умовах краще все ж таки йти на перемир'я? Застать врасплох? Мені важко просто, знаєш, з радикальної точки зору припустити думку про те, що можна дати їм таку саму можливість. А в цей час
все рівно будуть гинуть генерали в Москві. Це ж не означає, що ми їх не будемо вбивати. Ну, самокати продовжують взриватися в Москві. І не тільки. І не тільки в Москві, так. Да. Я ж зараз не в окопі, і я не маю за собою права стверджувати, якби узагальнювати думку усіх безпосередніх військових, штурмовиків і всіх дотичних, залучених щодо того, як це відбудеться, чи може це апріорі відбутися, це перемир'я. Просто наголошую на тому, що домовленості, які були раніше за час від 2014 року, не були дотримані саме в тому аспекті, як вони були декларовані. Тобто отак от має 100%. бути. А от Трамп завтра припинить надавати допомогу. Що робити, Маш? Воювати. Ну як можна відмовитись чи погодитись на якісь домовленості? Я просто не уявляю. Я говорю це з того, от як я була там, умовно, зовсім дитиною, от коли ти сидиш там спокійно в подвір'ї і щось прилітає, і ти не знаєш, що це, ну чому, а хто це. Ну це ж такі там, як я раніше думала, це ж теж люди, а чого вони так роблять, а чому, а за що? І ти цього не усвідомлюєш, а потім ти ростеш, і це все масштабується. І тут уже виходить так, що відповідальність на тебе перекладається. Ну не всі це усвідомлюють, і ти ж розумієш, що справа не завершена, і ти маєш прийняти це на себе і маєш здійснити свій вклад і нарешті завершити це і знову наступати на ті самі граблі. Я також не маю конкретної відповіді на це. Я не вважаю себе принаймні компетентною, щоб цілком і точно визначити. Є, звісно, думки, але вони досить абстрактні. Слухай, ну такі думки, вони там виникають у тебе тут, після окопу, вони виникають там, в окопі. Це ж це нормальне питання. Скажи, будь ласка, у мене дуже багато знайомих, які воювали і воюють, кажуть, що якщо буде перемир'я, наступний же день вони беруть родини, які весь цей час були в Україні, і от не тікають, а виїжджають нафіг, тому що розуміють, що нічого з цього доброго не буде. Що якщо ми зупинимось зараз, то людина каже, що все це було, виходить, все це було даремно, і я просто не залишаюсь в цій країні. Виснаження, сталі. Ну, я маю на увазі саме перемир'я. Якщо ми не воюємо далі, якщо це буде замирення, він каже, ні, тобто, або ми воюємо до кінця, або якщо опять починаються ті терки і договорняки, він каже, все, перший день договорняка, я виїжджаю звідси. Я не хочу в цьому приймати участь. І мені позиція ця близько. Знову ж таки, навіщо? Якщо з точки зору накопичення ресурсу ракет, там, десь далеко можна подумати, що це є правильним, наприклад. А з точки зору, от, знову ж таки, повторювати помилки, таке собі. Ну так, і ніхто не гарантує, що ми цих помилок не повторимо, так? Да. Замирені сплошного і потім торгівлі. Ну, дякую, напевне. Можливо, нам напишуть питання до тебе в коментарях. Ми подивимось, наскільки це було взагалі цікаво. От, і ти зможеш відповісти на них, якщо захочеш, звичайно. Добре. Отак. 19 повних, так? Так. Йо-моє. 19 повних років. Маша. Я хочу подякувати не тільки Маші, я хочу подякувати кожному захиснику, або більше таким молодим, це просто щось неймовірне. Це і велика трагедія нашої країни, наявність таких молодих воїнів, і велика перевага, і гордість нашої країни, те, що такі люди з міркувань патріотичних йдуть захищати свою батьківщину, не бачать ніяких інших варіантів, це просто щось неймовірне. Ми живемо в такі часи, які неможливо уявити, про які потім знімають фільми саме про таких людей, як би вони себе не сприймали, як це сказати, не вартими уваги, там, фільмів і всього іншого. Ну, саме от з таких
людей складається майбутнє нашої нації. Я щиро сподіваюся, що якомога більше, ми дивимося реально на речі, але я сподіваюся, що якомога більше таких людей повернеться з цієї війни. Дякую вам і бережіть себе.